запрошуємо на сцену лідера радикальної партії, голову фракції радикальної партії у Верховній Раді, народного депутата України Олега Ляшка. Прошу. Перш за все, щиро вітаю наших партійців, громадян України, нашу рідну країну з 25-літтям незалежності. Коли питаю, що це для нас за свято, я думаю, що найкращу відповідь на це питання дадуть наші хлопці, наші дівчата, наші добровольці, наші волонтери, які, ризикуючи життям, здоров'ям, руками, ногами, всім, чим в них є, віддають за незалежність, за суверенітет на сході країни. Зараз Наталя співала пісню про добровольців. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя, захищаючи нашу рідну країну. Царство Небесне і вічна пам'ять нашим героям. Але пам'ятаючи про полеглих героїв, маємо пам'ятати про живих. Про тих, хто захистив країну. Про тих, хто повернувся додому. Про тих, які, на жаль, сьогодні мало кому потрібні. Бо потрібні були лише тоді, коли треба було захищати. Коли 2 роки тому на Донбасі міліція розбіглась, прокуратура розбіглась, армії не було, кегібісти розбіглись, до цього отримуючи 25 років звання, гроші, квартири, у 40 років на пенсію виходячи, а коли прийшов час захищати країну, виявило, що нікому її захищати. І взяли зброю в руки добровольці і пішли на фронт. От про цих теж треба пам'ятати в першу чергу. Я хочу щиро подякувати всім захисникам вітчизни, волонтерам, добровольцям, небайдужим українцям, які захищають країну, які люблять країну, які заради своєї рідної країни готові віддати все, що в них є. Ви – приклад для нинішнього покоління, для наступних поколінь українців. Ви – приклад для тих, хто сьогодні на крові Майдану, на крові Небесної Сотні, прийшовши до влади, забув, завдяки кому вони при владі. Завдяки вам, бо ви захистили цю країну. Але не для того, щоб цю країну грабували. І тому, якщо й керувати кому Україною, то тим, хто її захищав, а не тим, хто її грабує. 25 років до цього грабував і зараз продовжує грабувати. І тому наше з вами завдання, як радикальної партії, зупинити пограбунок країни. Наше з вами завдання – відбити російську агресію і захистити рідну країну. Сьогодні головним міжнародним викликом для України вже понад 2 роки залишається російська агресія. Анексія Криму, порушення суверенітету і територіальної цілісності України, розпалювання сепаратизму та тероризму на нашій рідній землі. Радикальна партія, як послідовна, патріотична, політична сила, переконана,
що єдиний шлях для України перемогти у війні – не виплакати принизливий мир із втраченими територіями і нав'язаними нам зовні Конституцією та законами, а саме перемагати. Це значить ставати сильнішими у чотирьох напрямках, системно розвивати армію і постійно підвищувати обороноздатність країни, досягати успіху на дипломатичному фронті, зокрема зберігати та посилювати широкий міжнародний фронт протистояння російському агресору, вигравати інформаційну та пропагандистську війну як всередині України, так і на міжнародній арені, піднімати і розвивати економіку, бо чим сильніше економічно буде Україна, тим більші наші шанси на нашу перемогу. В останній рік Україні, особливо Верховній Раді, довелося витримати посилений тиск з боку наших міжнародних партнерів щодо спроб вирішити проблему агресії Росії за рахунок самої України. Лауреат Нобелівської премії миру президент Сполучених Штатів Барак Обама очевидно відчуває, що на закінчення президентства, після 8 років перебування на посаді, об'єктивних зовнішньополітичних досягнень за час його світового лідерства явно малувато. Тож, як псевдомиротворець пробує дотиснути Україну до реалізації плану її капітуляції, прописаного у мирних так званих Мінських угодах. Канцлер Німеччини Ангела Меркель, внутрішньо і зовнішньополітичні позиції якої значно похитнулись через міграційну кризу в Європі та непопулярність її міграційної політики всередині Німеччини, також, схоже, готова укріпити своє політичне становище за рахунок України. Адже меркантильний європейський, зокрема німецький бізнес, мало переймається порушенням міжнародного права, післявоєнного порядку та європейських цінностей з боку кремлівського агресора Путіна. А от вигода від торгівлі економічної та фінансової співпраці з Росією у Європі, особливо у німців, французів, цікавить багатьох. Тож треба терміново, їм треба, не нам треба. Тож їм треба терміново реалізувати в будь-який спосіб мінські домовленості, до виконання яких наші партнери нерозсудливо прив'язали економічні санкції проти Росії. Або ж знайти привід зняти ці санкції, звинувативши жертву Україну, як начебто винну у зриві плану розв'язання цієї міжнародної кризи. Президент Порошенко свою частину принципових політичних поступок, на жаль, вже давно здійснив. Залишилося дотиснути парламент, адже без його поступливості завершити процес здачі національних інтересів України неможливо, бо необхідне ухвалення обіцяних Порошенком змін до Конституції про особливий статус Донбасу та законів про вибори на окупованих територіях, а також амністію бойовиків. Тож парламенту наші європейські партнери наполегливо нагадують, на що саме погодився Порошенко під тиском Путіна, Меркель, Оланда у Мінську в 2015 році. Щоб російська зброя й далі залишалась на українській території, а контроль за своїм кордоном Україна не отримала, аж поки ми власними руками на рівні нашої Конституції, законодавства та організації влади на місці через так звані вибори не закріпимо назавжди цю територію за російськими маріонетками. І поки не пустимо бойовиків, як обраних на виборах депутатів, в українську політику. Тобто поки не створимо всередині України ракову пухлину у вигляді контрольованої Путіним автономії, що даватиме метастази в інші регіони та впливатиме на політику нашої держави в цілому. І тим самим зафіксуємо право вето Росії на наш цивілізаційний вибір і наше європейське майбутнє. Нам фактично висунули ультиматум. Якщо хочемо повернути окуповану частину Донбасу, маємо це зробити в цьому році і тільки на умовах Путіна. При цьому, по суті, забувши про Крим. Оскільки міжнародна ситуація після 2016 року начебто перебуває в невизначеності, а Україну взагалі можу залишити сам на сам із Путіним і російською агресією. Поки що парламенту вдалося вистояти і не здатись
в умовах цього шантажу. І в першу чергу завдяки принциповій позиції фракції Радикальної партії. Бо, нагадаю, саме Радикальна партія – єдина парламентська сила, яка від початку відкидала Мінські угоди як путінську пастку для України. Путінські угоди, які здійснені президентом Порошенком з величезним перевищенням своїх повноважень, як юридично нікчемні з точки зору міжнародного права, Конституції та законів України. І взагалі, як план капітуляції України перед агресивною Росією. Ми єдині, наша партія, хто на міжнародних переговорах і в Києві, і в Брюсселі, і в Вашингтоні завжди наполягає на виконанні Будапештського меморандуму щодо безпекових гарантій України з боку ядерних держав у зв'язку з нашим ядерним роззброєнням. Ми в 94-му році за 100 мільйонів доларів, за 100 мільйонів доларів віддали третій ядерний потенціал у світі. Третій ядерний потенціал за фантики, які стоїть станок і друкує цілодобово. І сьогодні нам розказують, що вони не можуть дати нам зброї, що вони не можуть виконати своїх міжнародних зобов'язань, під якими розписувались, на жаль, не кров'ю, а тільки чорнилами. Я був би за тим столом переговорів, я б їх застав би кров'ю розписатися під тими гарантіями. А сьогодні, через 20 років після підписання Будапештського меморандуму, шановний віце-президент Джо Байден, виступаючи в парламенті, жодного слова не згадав про гарантії, надані Будапештським меморандумом. Я вже не говорю про Росію, обіцянки якої не варті паперу, на якому вони написані. І тому сьогодні у нас є і моральне, і юридичне, і будь-яке інше право від тих, хто, забравши в нас ядерну зброю, дав нам гарантії поваги, суверенітету, незалежності, дотримуватися ці гарантії. Серйозні люди слово тримають. Сьогодні прийшов час платити по векселях. І треба не жлобитися, а треба брати і платити. Дати Україні зброю для захисту. Дати Україні не оті копійчані подачки, за які ми землю продаємо, пенсійний вік піднімаємо і душу дияволу маємо віддати. А дати Україні новий план Маршала, як це отримала повоєнна Німеччина після Другої світової війни. Влити сюди стільки грошей, але безумовно при цьому і контролювати їх використання, бо наші паразити все розкрадуть зразу за півроку. Тому нехай 10 НАБУ створять. Не здатні самі контролювати, тому що органи прокуратури продовжують виконувати політичні замовлення і бути інструментом політичної боротьби. Не здатні самі контролювати, хай проконтролюють ті, хто дає гроші. Але при цьому не принижувати українців. Не перетворювати Україну на сировинний придаток. Не перетворювати українців на націю, якою, як кому здається, хтось може потакати чи керувати зовні. Андрій Лозовий оголосив список членів спостережної ради «Укрзалізниці». Ми не почули там жодного українського прізвища. І так куди не візьми, нема ніде українців. Кличуть когось із-за кордону. Бо розказують, що начебто ми самі
не здатні навести ладу в своєму рідному домі. Я питаю, хто дав право принижувати 45-мільйонну українську націю? Невже серед 45 мільйонів не знайдеться козаків, які можуть навести лад у своїй рідній країні? Невже нам треба обов'язково кликати з-за кордону, щоб за нами горшки виносили? Не знають, де знайти, протріть очі. Підіть на базари, де мільйони молодих хлопців, дівчат з вищою освітою стоять, торгують. Підіть на фронт, де сотні тисяч бійців захищають рідну країну. От хто має керувати країною і наводити в ній лад. Я вважаю, що коли сюди кличуть керувати нами іноземців, то це приниження для нас, для українців. Кожного бомжа витягли з каналізації, обтрусили, усунули паспорт у зуби і йди давай керуй країною. Український паспорт, за український паспорт, за українську мову, за українську соборність люди життя віддають. Добровольцям, які захищають країну на фронті, їм український паспорт зась. А кожному грузинському бомжу всовують паспорт за 2 хвилини. Тому і не лише грузинському, при всій повазі до братів грузинів. Але грузини хай керують в себе, а ми будемо в себе керувати. Нещодавно я був в Ізраїлі, перше питання, яке задавав депутатам Ізраїлю, і просив їх визнати Голодомор українців як геноцид, тому що Україна Голокост євреїв під час Другої світової війни визнала. І ми вшановуємо пам'ять невинних жертв. Але водночас ми розраховуємо, що так само невинні українські жертви будуть пошановані. А коли наш президент їде, то на коліна в Польщі стає, вибачається за українців. То їде в Ізраїль, вибачається за українців. То ще кудись їде, вибачається за українців. Та ми стільки не зробили, щоб за нас вибачатися стільки. Українці – це завжди мирна нація. Ми ніколи ні на кого не нападали. Ми ніколи нікого не поневолювали. Але й своє не віддамо. І ми зробимо все, щоб капітуляція України не відбулася. Зокрема, і у стінах українського парламенту, яку нам готують на вересень місяць. Адже небезпека не минула. Останні провокації та військова ескалація з боку Росії та її маріонеток на Сході, у Криму та уздовж нашого кордону спрямовані на тиск та залякування наших міжнародних партнерів напередодні саміту Великої Двадцятки у вересні, де Путін має зустрітися з Обамою, Меркель, Оландом та іншими лідерами Заходу. Очевидно, кремлівський диктатор докладатиме відчайдушних спроб, щоб дотиснути їх до здачі України до кінця президентського терміну Обами. Мабуть, відчуваючи, що після виборів у США геополітична ситуація може суттєво змінитись не на його користь. Тож в цей час слабкості світових лідерів ми, українці, маємо бути пильними і сильними. Наша позиція чітка. Радикальна партія переконана в тому, що Росія веде гібридну війну не лише проти України, а й проти Європи, Сполучених Штатів і усього цивілізованого світу. Тому на всіх міжнародних переговорах з нашими європейськими та американськими партнерами ми наголошуємо на такому. На необхідності для Заходу припинити ганебну політику умиротворення агресора Росії та перейти до його всебічного стримування та ізоляції, оскільки спроби умиротворення можуть принести європейцям короткотермінову вигоду, але стратегічно Європа програє, лише збільшуючи ризик великої війни. Досить наступати на граблі. Європейським лідерам, яких, на жаль, сьогодні мало в Європі, раджу вивчити уроки 30-х років 20-го століття, коли політика умиротворення Гітлера привела до Великої війни, де 10 мільйонів українців віддали своє життя, щоб зупинити
німецьку навалу. Ми наголошуємо на важливості продовження, розширення та поглиблення санкцій проти Росії, особливо запровадження більш жорстких економічних санкцій, адже Захід нестиме значно більші втрати, і не лише економічні, у разі, якщо Росія відчує безкарність і почне застосовувати збройну силу вже щодо західних держав. Ми наполягаємо на необхідності надання Україні масштабної військової допомоги, зокрема сучасної зброї, а також на визначальній ролі Будапештського меморандуму як ідеальної міжнародно-правової бази для надання такої допомоги. Ми наполягаємо на потребі відновлення Женевського формату переговорів за участю України, Сполучених Штатів, Євросоюзу та Росії, замість очевидно провальних Нормандського та Мінського, та розширення Женевського формату за рахунок іншого підписанта Будапештського меморандуму Великобританії і, можливо, за участі інших ядерних держав, що приєдналися пізніше до меморандуму, це Франції і Китаю. Ми наполягаємо на важливості прийняття Заходом стратегічного політичного рішення щодо майбутнього України як невід'ємної складової західної, тобто євроатлантичної цивілізації та виділення масштабних ресурсів – військових, фінансових, економічних, технологічних, гуманітарних – для повноцінної європейської інтеграції України, новітнього плану Маршала для нашої країни. І зрештою ми наполягаємо на необхідності виграти в Росії проголошеної нею самої другої нової холодної війни з метою її остаточної пацифікації і демократизації, як це було зроблено з Німеччиною та Японією після Другої світової війни. Україна за 25 років своєї незалежності глибоко інтегрувалася в глобальний світ, як в політичному, так і економічному відношенні. Зокрема, понад 50% нашої економіки пов'язані з світовими ринками та зовнішньою торгівлею. Тож надзвичайно важливо розуміти сучасні фундаментальні тренди світового розвитку, що мають визначальний вплив також і на Україну. Головною довгостроковою тенденцією сучасності стає закінчення ери глобальної ліберальної глобалізації, світового тренду, що визначав розвиток цивілізації в останні 25-30 років після краху комунізму і закінчення Холодної війни. Епоха ліберальної глобалізації однозначно добігає свого кінця. При цьому деякі експерти навіть говорять про те, що глобалізація врізалась на повному ходу головою в стіну її природних планетарних обмежень, і всі боки посипалися іскри, що вже спричиняють серйозні соціально-політичні потрясіння в багатьох провідних країнах, а також ерозію та можливий розпад звичних міжнародних інститутів. Ми це бачимо на прикладі Євросоюзу. Причому в епіцентрі потрясінь опинилося саме ядро проєкту ліберальної глобалізації та його центральні інститути, зокрема Європейський Союз і НАТО, та й сама держава-лідер світу сьогоднішнього, сучасного, Сполучені Штати Америки. Так, Сполучені Штати, які на здивування всього світу занурюються в глибинне внутрішнє протистояння, порівняне зі станом холодної громадянської війни, проходять через випробування безпрецедентними президентськими виборами, за результатами яких і за вмиранням слідкують в усьому світі. В усьому світі, тільки, на жаль, не в Україні. Хоча від перебігу виборів в Сполучених Штатах багато в чому залежить доля країни, нашої рідної країни. Тому що треба розуміти, що Сполучені Штати, на жаль, сьогодні, в мене складається таке враження, що вони відмовилися від ролі, чи відмовляються від ролі світового лідера. Коли політика не умиротворення, а політика споглядання, політика ізоляції. Як кажуть нас в Україні, моя хата з краю, нічого не знаю. Ця політика докотиться скоро і результати цієї політики докотяться скоро і туди, за океан. Давайте згадаємо, коли почалася Друга світова війна. Коли Сполучені Штати так само чекали, Британія далеко, Радянський Союз далеко, Європа далеко, ми тут посидимо, почекаємо.
Ми живемо в глобальному світі. Ми не можемо думати, що десь відбуваються якісь події, вони на нас не впливають. Ви бачите, як міграційна криза в Європі впливає на ситуацію в Європі і на ситуацію в Україні. Ви бачите, як індекси Доу Джонса на Нью-Йоркській біржі чи індекси на Токійській біржі, як вони впливають на нашу вартість наших активів, на капіталізацію нашої країни. Тобто глобальний світ, в якому ми живемо, ми не можемо побудувати комунізм в окремо взятій квартирі. Для цього ми повинні розуміти, що відбувається в світі. Які сьогоднішні тренди, які виклики, який прогноз хоча б на 5, на 10, на 20 років вперед. Бо, на жаль, ті, хто сьогодні керує нашою країною, вони не бачать далі свого носа. Вони живуть одним днем. Для них Україна – це територія для заробляння грошей. Тому що їхні діти по закордонах, вони їх там народжують, вони їх там навчають, вони там лікуються, вони там з дівчатами зависають на курортах, вони там гроші в офшорах тримають. У них все там, за кордоном. А в Україні тільки корупційні інтереси. А в Україні тільки жадоба, ненаситна жадоба. Грабувати, як глитаї, і збагачуватися. Чому вони не дивляться далі свого носа? Тому що їм байдуже інтереси країни. Тому що вони літаки під параметри мають і думають з награбованим утекти, як вони дали втекти Януковичу. Так от ми втекти не дамо нікому. Ні однієї гривні не дамо пограбованої вивезти з України. Тому що коли вони розказують, що не можуть знайти банду Януковича, протріть очі. Ця банда Януковича сидить у парламенті. Ця банда Януковича на Банковій. Ця банда Януковича в Кабміні. І в багатьох місцевих адміністраціях. Пристосуванці, перекінчики, перекотиполе, які перефарбувалися і сьогодні знову продовжують грабувати країну. Тому вони не хочуть боротися з цією бандою, бо вони самі банда. Повертаючись до наших європейських баранів. Європейський Союз, як інтеграційний проєкт, зіткнувся з глибинною кризою, що поставила під питання його майбутнє. Це і переможний референдум про вихід Великої Британії зі складу ЄС, і глибока міграційна криза, і всеосяжна недовіра громадян країн-членів ЄС до брюссельської бюрократії. І зрештою, нескінченна економічна криза та неподолані кризи зони євро і банківської системи. У НАТО наростають значні внутрішні суперечності. Зокрема, вперше в історії ставиться під сумнівність готовність його головної військової опори Сполучених Штатів виконувати свої зобов'язання перед усіма членами Альянсу. А в геополітичному відношенні ядру ліберальної глобалізації Сполученим Штатам та Європі починають кидати дедалі більший відкритий виклик авторитарні ревізіоністські держави – Росія, Китай, Іран, що прагнуть підірвати міжнародне право та змінити нинішній світовий порядок, запровадивши багатополярний світ з власними зонами впливу. Слід визнати, що ліберальна глобалізація останніх 30 років мала як безумовні позитиви для бідних країн, так і глибинні негативи, що спричинили значні соціально-економічні проблеми та нинішню наростаючу політичну дестабілізацію всередині Сполучених Штатів та Європи. У лихоманці неоліберальної глобалізації космополітизовані еліти розвинених країн побачили свій унікальний шанс на надприбутки та швидке збагачення. У результаті вони відірвались від своїх народів та втратили своє національне коріння, моральні орієнтири і відчуття реальності. Фінансові піраміди та фондові бульбашки, деіндустріалізація та втрата робочих місць, занепад національного виробництва, непідйомна закредитованість держав, компаній та господарств, хронічні дефіцити держбюджетів у розвинених країнах світу – все це наслідки неоліберальної глобалізації в інтересах корумпованих еліт, що втратили
свою відповідальність перед власними громадянами. А офшорні схеми приховування прибутків та ухиляння від сплати податків у своїх країнах – це лише один із інструментів того, щоб урвати додатковий куш, щоб додатково збагатитися. Саме тому політичні еліти розвиненого світу нині постали перед новим явищем – втомленим, злим і роздратованим виборцем. Виборцем, який втрачає довіру до своїх еліт, виборцем, який підозрює свої еліти в корупції, зраді та піклуванні лише про власні егоїстичні інтереси, виборцем без надії на покращення свого життя у рамках нинішнього статус-кво. А отже, виборцем, який готовий слухати альтернативні ідеї і пропозиції, які б незвичними вони не здавались ще деякий час тому. Звідси підйом так званих популістичних рухів в Європі та підйом президентської кампанії в Сполучених Штатах, таких нетрадиційних кандидатів у президенти, як Трамп у республіканців і соціаліст Сандерс у демократів, які обидва з протилежних, крайніх політичних позицій знайшли підтримку у мільйонів середніх американців, що втомилися від десятиліть відповідальності та егоїзму політичного істеблішменту своєї країни, від тиранії так званої політкоректності, від брехні експертів і засобів масової інформації, що в очах пересічного американця лише обслуговують корумповану еліту. Тож і панамський офшорний скандал, який прийшов як ще один землетрус для еліт, знайшов благодатний ґрунт для тривалого обурення з боку звичайних громадян у демократичному світі, особливо в Європі, і матиме довгострокові наслідки. Історія вчергове свідчить, що за все, зрештою, треба платити. І що все таємне з часом стане явним. Наша рідна країна однозначно є частиною цього світового тренду. У нас зазначені проблеми і виклики посилені в рази. А потреба в новій відповідальній і дієздатній еліті є питанням національного виживання, питанням життя чи смерті нашої нації. Хто прийде на зміну нинішнім космополітичним мародерам та компрадорам від влади і бізнесу, вирішуватиме український народ. Ми переконані, що вибір зрештою паде на тих, для кого національний інтерес – та моральні цінності – це не риторика, не маніпуляція і не порожній звук. На тих, хто має стратегічне бачення шляхів радикального прориву країни до гідного сучасного життя, а також рішучість і волю його реалізувати. А значить, команда радикальної партії прийде до влади в Україні і виконає свою історичну місію. Коротко наші висновки з резонансного голосування за вихід Великої Британії з Євросоюзу, яке безумовно носить доленосний характер. Я переконаний, що ця епохальна подія несе як негативний, так і значний позитивний потенціал для майбутнього. В даному разі для самої Великої Британії, і для Європи, і для України. Від часів кінця Радянського Союзу і до останнього Майдану українські демократи боролися за майбутнє України під гаслом повернення України додому в Європу. Водночас життя навчило нас переходу від євроромантизму початку 90-х років та єврооптимізму 200-х до єврореалізму та прагматизму. Але в жодному разі ми не повинні впадати у євроскептицизм. Просто слід усвідомити, що повернення в Європу означає передусім відновлення нашого законного і гідного місця в європейській цивілізації, в якій, безумовно, залишається і Велика Британія, навіть після свого формального виходу з Євросоюзу. І наявність або відсутність інституційного членства в Європейському Союзі зовсім не означає нашої успішності на цьому шляху. Рішучий вчинок британців щодо виходу з ЄС насправді привідчиняє двері для можливого альтернативного розвитку європейської цивілізації. І це несе стратегічний, позитивний наслідок для нас. Нинішнє дедалі більш централізоване і забюрократизоване об'єднання Європи у формі Європейського Союзу, започатковане близько 70 років тому на базі порозуміння та політично-економічного домінування Франції і Німеччини, може й не витримати викликів сучасності.
як і централізована російсько-комуністична імперія у формі Радянського Союзу, яка теж проіснувала близько 70 років. А найголовніший виклик для сьогоднішньої Європи – це відсутність лідерства людей, які на чолі Європи здатні бачити не лише майбутнє Європи, а майбутнє всього світу. Хоча б на ближчі 100-200 років уперед. Британський прем'єр Вінстон Черчилль казав: політики дбають про наступні вибори, державні діячі дбають про наступні покоління. Підвалини нашого майбутнього на сотні років вперед закладаються сьогодні. Сьогодні ми з вами творці цієї історії. І від того, який фундамент ми закладемо, чи цей фундамент буде замішаний на потужному залізобетонному розчині, який стоятиме тисячі років, як наша Софія Київська, як інші наші святини. Чи цей фундамент буде замішаний на корупції, на пограбунку, на сльозах і на крові українців. І не витримає, отак його пальцем ткни, і ця споруда впаде. Цей фундамент майбутнього європейського дому. Бо після рішення Британії про вихід з Євросоюзу Європа трансформується. У них є два шляхи. Або він розвалиться, цей Європейський Союз, або він отримає нове дихання. Як у китайців, слово «криза» – виклики, значення виклики і можливості. Так от, коли ми, наші лідери сьогоднішні, ходять до Євросоюзу принизливо, чогось там просять, майбутнього Євросоюзу без України немає і не буде. І якби сьогодні Європою керували справжні лідери, вони б не торгувалися з нами, вони б не ставили нам умов. Покажіть мені будь-яку іншу країну світу, де люди проливали свою кров за європейський вибір. Можливо, в Колумбії, який нещодавно надали безвізовий режим? Ні. Можливо, в Тринідад і Тобаго, яким Євросоюз надав безвізовий режим? Ні. Ніхто там крові не проливав, але їм безвізовий режим дали. А українцям, які загинули на Майдані за європейський вибір, українцям, які захищаються європейський вибір на сході країни, ціною свого життя, свого здоров'я, ціною величезних жертв, українцям кажуть ще 100 і 101 умову, висувають, щоб надати безвізовий режим, надати допомогу, надати підтримку. Коли наші партнери у Франції, в Німеччині, в Голландії, в Італії рахують, скільки грошей вони не зароблять з росіянами внаслідок санкцій, запроваджених проти Росії, я пропоную їм рахувати по-іншому. Скільки життів вони своїх власних громадян врятують, коли ми тут в Україні зупиняємо путінську агресію. Тому що з Гітлером теж хотіли торгувати. І спонсорували ВПК, спонсорували, вливали скільки хотіли в економіку. Потім заплатили десятками мільйонів людських життів. Тому не гроші треба рахувати, коли йдеться про цивілізаційний вибір. Тому що немає нічого ціннішого людського життя. І ниці ті політики і політичні пігмеї, які ставлять на один рівень гроші і людське життя. Сьогодні ми, українці, платимо за те, щоб Європа була сита, мирна і задоволена. Ми не закликаємо ні американців, ні європейців
європейців приходити сюди, в Україну, і віддавати своє життя за захист нашої країни. Ми просимо, дайте нам підтримку, дайте нам зброю, дайте нам санкції антиросійські, дайте нам гроші, дайте нам руку свою. Руку допомоги, дружньої. А не дають руку і рахують, що вони від цього матимуть. Так от той, хто дає руку і рахує, що він від цього матиме, хай у нього відсохне та рука. Бо рука друга не може бути нещирою. Іван Якович Франко, 160 років від дня народження якого ми відзначатимемо, писав: «Я переконаний, що економічний стан народу – це головна підстава цілого його життя, розвою і поступу. Коли стан економічний плохий, то говорити про поступ, науку – пуста балаканина. Ще раз кажу, тільки господарська, ремісна, промислова асоціація може спасти наш народ від економічної руїни. Бо тільки тоді кошти господарювання уменшаться, а видатність, продуктивність праці побільшаться. Ніякі другі засоби не зможуть радикально вилічити лиха». Від цих франкових слів пройшло майже сотня років. Але актуальні по сьогоднішній день. Ніякі другі засоби не зможуть радикально вилічити лиха. Це те, про що сьогодні говорить Франкова радикальна партія, яку я маю честь очолювати, і яку ви всі маєте велику честь представляти. Країні треба радикальні зміни, економічні, політичні. Хочемо захистити країну, хочемо бути сильними. Маємо в першу чергу бути економічно розвинутими. Людина праці, трудова людина має бути на першому місці. Головний критерій – робочі місця, зарплати, розвиток країни. Мало проголосити незалежність, її ще треба реально здобути. Не може економіка працювати в інтересах десятка олігархічних сімей. Економіка має працювати на всю країну, на кожного громадянина. Якщо в нас надра по Конституції належать народу, я питаю, чому ці надра користуються десяток сімей? Чому ми за ці надра платимо в 10 разів дорожче, ніж воно коштує по собівартості? Чому з українців здирають останню шкуру? За газ, за корисні копалини, за все інше. Тому що система влади, побудована за 25 років в Україні, вона працює на саму себе. Вона не працює на українця. Вона не працює на народ і на розвиток держави. І тому вихід один – міняти систему влади. Є два способи – еволюційний і революційний. Ми знаємо третій шлях. Радикально еволюційний спосіб розвитку держави. Ознаками незалежності мають стати відновлення територіальної цілісності України, перетворення України з сировинного придатку і ресурсного донору світу на країну виробника та інноватора, відновлення авторитету та впливу України на міжнародній арені, верховенство національного інтересу у прийнятті державних рішень, а також найголовніше – забезпечення гідного добробуту власних громадян і створення умов для їх самореалізації в рідній країні. Для цього на порядку денному влади треба поставити справжні українські пріоритети, які послідовно відстоює радикальна партія. І ці пріоритети докорінно відрізняються від тих, які сьогодні сповідує уряд та президент. По суті, радикальна партія пропонує альтернативну модель розвитку України, якісно іншу політику, що виведе нас з прірви бідності та постійної залежності.
Влада переконує, що її реформи успішні, посилаючись на оцінки єврокомісарів, директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду, іноземних послів, кого завгодно, тільки не власного народу. Вносячи проєкти законів до парламенту, уряд постійно підкреслює, що це потрібно для покращення такого-то міжнародного рейтингу України, для виконання якихось чергових зобов'язань перед іншими країнами. Але хіба це має бути метою діяльності національної влади? Ні. Метою влади повинно бути підвищення добробуту та якості життя українців. Щоб люди мали роботу з гідною заробітною платою. Щоб пенсії дозволяли купувати не хліб та воду, а необхідні ліки, одяг, не економити на їжі, а нормально жити. А сьогодні при середньому доході українця після оподаткування $90 США та від'ємній частці заощаджень мінус 11,5%, про який успіх реформ можна говорити. Наявність роботи, реально зростаючі доходи українців і стабільні ціни – ось справжній показник успіху реформ, а не міжнародні рейтинги та компліменти закордонних політиків. І ми не просто не погоджуємося з політикою влади і не просто пропонуємо альтернативу, ми діємо. От вам конкретний приклад. Сьогодні 478 тисяч інвалідів першої, другої, третьої груп, людей похилого віку, без достатнього трудового стажу, жінок, які вийшли на пенсію до 60 років, які мають єдине джерело доходів – соцдопомогу чи пенсію, живуть на менше, ніж 1000 гривень на місяць, а їх пенсії ще й не індексуються. Для виправлення цієї ганебної ситуації ми, народні депутати від Радикальної партії, внесли до парламенту законопроект номер 4998 щодо забезпечення мінімальних життєвих потреб пенсіонерів та інвалідів, щоб жодні пенсії та соцдопомоги в Україні не були менші за прожитковий мінімум і підлягали гарантованій індексації. До речі, принагідно хочу повідомити, сьогодні участь у нашому велелюдному зібранні бере фракція Радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді України. Давайте привітаємо колег депутатів. Влада готова на все заради отримання чергового кредиту Міжнародного валютного фонду, на підняття комунальних тарифів та пенсійного віку, на огульний розпродаж державного майна, на зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, на відміну заборони експорту лісу-кругляка, який так непросто виборола Радикальна партія в парламенті. Читаю вчора повідомлення. Європейський банк дає 600 мільйонів євро фінансової допомоги за умови, якщо ми скасуємо мораторій на вивезення лісу-кругляку. Колись нам в обмін за ядерну зброю дали $100 мільйонів. Не $100 мільйонів, не ядерної зброї. Тепер нам за те, щоб ми дали можливість вивозити з України весь ліс, що для Франківщини і для всієї Західної України надзвичайно актуальне питання, нам кажуть, що нам дадуть фінансову допомогу. Нам не треба фінансова допомога, нам треба робочі місця. Тому що коли українці матимуть роботу і зарплату, ми самі кому хоч дамо ту допомогу. А нам кажуть, замін за 600 мільйонів євро, розкрийте кордон і нехай вирубують ліс і вивозять його. Так вивозять, не засаджують вже новий. Вирубали, як перед пришестям Христа. Новий не посадили, потім мільярди будемо тратити на відновлення, на захист від паводків і від усього іншого. А ту допомогу візьмуть і розікрадуть. Тому жодні міжнародні договори України не варті нічого, якщо ці договори забирають в українців роботу і зарплату. Будь-які договори повинні бути тільки тоді, коли вони дають українцям роботу і зарплату. Саме тому Радикальна партія вимагає від уряду почати переговори про перегляд зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Бо ті мізерні квоти на постачання без мита нашої продукції до країн Європи, вони принизливі для нас. Вони, вчора я був на виставці пасічників. Минулого року Україна 75 тисяч тонн меду виробила. Ми в Європу без мита можемо продати 5 тисяч тонн. А за все інше треба платити. Минулого року Україна виробила 1 100 000 тонн м'яса курятини. А до Євросоюзу без мита ми можемо продати 15 тисяч тонн.
Ми виробили минулого року 1 мільйон тонн цукру в Україні. А до Євросоюзу ми можемо цукру без мита продати. Річна квота – 20 тисяч тонн. То хто мені розказує про зону вільної торгівлі? Це шпарина, отакенька, отакенька, що й носа туди не просунеш, у ту шпарину. І тому, коли ми говоримо про реаль, а при тому європейські товари сюди можуть завозити без мита і без обмеження обсягів. Так от, якщо ми говоримо про реальну зону вільної торгівлі, так це має бути паритет. Якщо ви до нас можете без обмеження обсягів, то й ми повинні мати таку можливість. А не нам отакі мізерні квоти, а собі все, що завгодно. Тому всі договори мають переслідувати одну мету. Робочі місця для українців, зарплата для українців, пенсії для українців, соціальні стандарти європейські для українців. А не перетворили всю країну на жебраків. 70% українців повинні отримати субсидії за комуналку. Країна, де 70% жебраків, не має майбутнього. Лише та країна, де людина праці, в почесті, на п'єдесталі, в повазі, в пошані. Лише та країна, де люди своїми грошима, сплачуючи податки, диктують умови владі, лише та країна має майбутнє. Країна іждивенців, країна попрошайок, країна бомжів голожопих. Майбутнього немає. От саме в таку країну сьогодні перетворила нашу рідну країну нинішня влада. І вся та політика, яка проводиться за 25 років. І тому, коли нам наші керманичі розказують, що ми маємо щось там зробити, для когось, для отримання чергового кредиту, для отримання якоїсь чергової програми. Коли вони їдуть і чекають, коли їх по плечу похлопають, поплескають, і заради цього готові продати все, похвали треба від українців чекати, а не від закордонних дядь чи тьоть. А якщо закордонні дяді, тьоті сюди приїжджають і вихваляють наших керманичів і розказують, що вони кращі економісти, кращі реформатори, кращі організатори, і взагалі, що ми дурні сліпі і не бачимо, як нам з ними пощастило, то заберіть цих кращих реформаторів собі, хай вони у вас проводять реформи. Наслідок такої політики на шиї кожного українця від малого до старого вже висить борг по 40 тисяч гривень. Саме стільки в розрахунку на громадянина повинна віддати Україна внутрішніх та зовнішніх боргів. Замість того, щоб зробити ставку на власного виробника, як роблять і Америка, і Європа, і Азія, і як це пропонує радикальна партія в Україні. Замість того, щоб підтримати власних промисловців, підприємців, фермерів дешевими кредитами, стимулюючими податками, державними замовленнями та справедливими тарифами. Замість того, щоб створити умови для економічного зростання і жити за рахунок власних податків, а не чужих подачок. Влада не здатна дати ладу 43 мільйонній країні, роблячи її заручником своєї жадібності та інтересів інших країн. Однією рукою зберігають старі корупційні схеми, а іншою рукою набирають нові кредити Міжнародного валютного фонду. Бачать ці кредити не як допоміжний інструмент, а як головну мету. От і вся політика влади. Нам постійно розповідають про так звані маяки, вимоги Міжнародного валютного фонду, достойні зарплати та пенсії, наявність роботи та нормальні податки. От якими мають бути наші маяки. І уряд... І Національний банк та інші владні інституції повернулися обличчям до закордонних кредиторів і, на жаль, спиною до власного суспільства – підприємців, виробників, роботодавців, платників податків. Така ситуація не може тривати довго, адже не можна ігнорувати інтереси свого народу і обманювати його. Радикальна партія наголошує, що влада має діяти передусім в інтересах власних співгромадян українського суспільства. Влада нам каже, що держава має бути усунута від регулювання економіки та життя людей. А ми вважаємо навпаки.
що в тому безладі, який створили за багато років, держава має не знімати з себе відповідальність, а навпаки, забезпечити справедливі тарифи та стабільні ціни, гарантувати мінімальні соціальні стандарти, боротися з монополістами та олігархами, проводити радикальні реформи та наводити порядок в Україні. Влада повинна бути водієм, а не пасажиром. Влада вважає приватизації однією з головних економічних реформ. Тобто хочуть продати державне майно під час фінансово-економічної кризи, коли воно коштує найдешевше. Кажуть, що державні підприємства треба продати, бо вони збиткові. Так у нас уже не один рік і країна збиткова, то може і її давайте продамо? Успішна кондитерська фабрика чомусь не продається, бо ціни немає, як нам каже її власник. А державне майно, значить, давайте продавати. Внесок держпідприємств в економіку України 10%. У найбільш успішних країнах 15%. У країнах, що розвиваються, 30%. Тобто в Україні немає зайвої державної власності. Є непрофесійне керівництво, корумповані чиновники, відсутність аналізу та контролю. Тому треба це виправляти, а не одразу продавати майно, не давши собі ладу. Влада намагається легалізувати продаж української сільськогосподарської землі, другого багатства України, бо перше і головне – це люди. А в мене питання, хто землю купить? Селянин, який сьогодні сидить без копійки, чи фермер, в якого ледь не диспальне, на диспальне кошти вистачає? Чи може пересічний українець з місячним наявним доходом $90 буде купувати цю землю? Ні. Цю землю куплять олігархи. І вони спеціально довели селян до ручки, щоб вони задарма віддали цю землю, потім вони її перепродають і знову матимемо мільярдних олігархів, які нічого не робивши. Палець об палець не вдаривши, у них буде все, у нас з вами не буде нічого. В наших дітей нічого не буде. Як писав класик, чия земля? Каличчина. Чия земля? Каличчина. Корову сьогодні днем з вогнем в селі не знайдеш. Раніше по 3 корови в одній подвір'ї були, сьогодні одна корова на 3 села. Дай городським дітям молока натурального, вони на унітазі 3 дні сидітимуть, тому що вони не пили натурального молока, тому що вони хімію п'ють розбадяжену. Із польського порошка чи з білоруського. А наші селяни молоко по 2,50 приймають, і ті по півроку грошей не віддають. А в магазині скільки та бодяга коштує? 12-15 гривень. Я вже не кажу за весь інший імпортний хлам. Минулого тижня я був на Херсонщині. Майже 2 мільйони тонн ранніх зернових Херсонщина зібрала в цьому році. Врожай більший, ніж минулого року. Але при такому врожаї селяни плачуть, бо ціни немає. Поїхав на поле, цибулю збирають. Жіночка 74 роки, збирає цибулю. Приїхала в 6:30 ранку на поле. Сонце жарить, там здорова людина не витримає під тим сонцем. Не кажучи вже про людей літнього віку. За мішок зібраної цибулі 5 гривень. У день збирає, раком стоячи на полі під палаючим сонцем. В день збирає 15-20 мішків цибулі. По 5 гривень за мішок. Відпрацювавши більше 40 років у господарстві, отримує 1100 гривень пенсію. На місяць, не щодня. І щоб вижити, елементарні ліки купить. Я вже не кажу за все інше. Вона в 6:30 ранку приїжджає, щоб 5 гривень за мішок цибулі зібраної заробити. І нам розказують, давайте продамо землю, бо прийде інвестор. Чорт лисий прийде, а не інвестор. Уже в 90-ті ваучери пороздавали в обмін на промислові підприємства. І розказували, що прийде інвестор, і будете отримувати дивіденди. Багато хто отримав ті дивіденди. А ті ваучери, хіба що на гвіздочку в одному місці повісити можна. Зате отримали клас олігархів.
і пожинаємо плоди олігархізації по сьогоднішній день. Тому не землю треба продавати. Землю продав один раз і все. Давайте вчитися в наших братів-євреїв. В Ізраїлі земля не продається. Зате вони тричі на рік врожаї збирають. Землю раз продав, а врожай щороку можна продавати. Коли з розумом підходити. Тому ми наполягаємо на поверненні фермерам спецрежиму оподаткування, щоб вернули фермерам, сільгоспвиробникам ПДВ, яке вони самі заробляють. В Європі, куди ми начебто йдемо, фермер отримує 300 євро на гектар дотації, а в нас – ноль. Тому ми наполягаємо на відновленні в бюджеті програм кредитування сільгоспвиробників, здешевлення кредитів. В Європі фермер під 3% кредит може взяти, а в нас під 30% не дадуть. Найбільший наш капітал нашої рідної країни. Люди. Далі земля. Інтелект. Високі технології. Це те, що сьогодні я вам скажу відверто, от я коли слухаю, як нам Європа, Німеччина, Франція диктують, ставлять якісь умови, то Конституцію напишіть, то закон про вибори прийміть для терористів, то особливий статус для Донбасу дайте. У мене одне питання виникає, ви хто такі, щоб нам розказувати, як нам жити? Ми, українці, повинні самі хазяйнувати в цьому домі. Але це найбільший капітал, люди, земля, інтелект. Розбазарюється безпорадно, безпощадно, безвідповідально. Минулого року в Польщі 500 тисяч українців легально влаштувались на роботу. Я не кажу про тих, скільки нелегально по закордонах працює. Сьогодні в селі молодого хлопця дівчину не знайдеш. План доводять до двору, як колись колективізація. Сьогодні план до двору – закриття шкіл, лікарень, дитячих садків і всього іншого. А потім ми дивуємося, чому ми на Олімпіаді в четвертому десятку. А в якому ми будемо десятку? Коли у нас сьогодні дитину немає куди відвести. Ні на спортмайданчик, ні в спортивну школу. Коли у нас дитина 100 метрів не пробіжить. Хочемо мати майбутнє. В третьому тисячолітті в глобальному світі рухають ідеї. Раз – освіта і здоров'я. І коли ми говоримо про здоров'я, про медицину, то в медицині головне – це не тоді, коли вже до лікаря на операцію пішов. А в медицині головне – це профілактика і діагностика. А профілактика – це здоровий спосіб життя. Це нормальна вода, нормальне харчування, нормальний сон. А який може бути нормальний сон в українських дівчат і хлопців, коли вони ночами не сплять, думають, де їм заробити ту копійку? І як дитину прилаштувати? І де пенсію заробити? Всі хвороби від нервів. Про яку профілактику можемо говорити? Про яку діагностику, коли людина приходить в лікарню, коли жарний петух клюнув в одне місце? Тому що роками не обстежується, тому що немає грошей ні на флюорограф, ні на томограф, ні на рентген, ні на що на світі. І тоді вже приходять, коли хвороба на останній стадії. І ти вже все продай, а воно тобі не поможе. Зверніть увагу, якого міністра в нас нема? Міністра охорони здоров'я. Всі міністерства подерибанили. Міністра енергетики поставили, міністра економіки поставили, правда, без економіки. Нафтогаз поставили, всіх поставили. Міністра охорони, міністра екології поставили, бо там надра і ліцензії. Забули тільки про міністра охорони здоров'я. Тому що владі байдуже на наше здоров'я.
і на здоров'я, і на нас, і на нашу рідну країну. Тому тільки радикальні зміни можуть врятувати країну. Ми сьогодні вас зібрали. Я пробував з листочка читати, бачу, мені краще без листочка. Я хотів би продовжити свій короткий виступ без листочка. От зараз Ляшко розійдеться. Все, що треба було сказати нашим міжнародним партнерам, ми вже сказали. Тому що насправді у політиці дуже важливо символи, дуже важливо слова, дуже важливо дії, а найважливіше – це думки. Що ти думаєш? Бо ти міг би хотіти, але в тебе не вийшло щось зробити. Ти міг би сказати, ну, слова, як казав хтось з відомих, дані нам для того, щоб приховувати правду. Важливо, що ти думаєш, що думає твоя голова і що робить твоє серце. От ото все, про що я казав, це звернення до міжнародної спільноти. Щоб вони розуміли, що сьогодні, не підтримавши нашу країну, вони програють, вони виграють короткотермінові перспективи, вони зароблять свої 3 копійки із Путіним, але вони програють більше. Вони програють мир у Європі. І за цей програш треба буде платити знову мільйонами життів. Війна не обійде нікого. І якщо хтось там в Європі думає, що здамо Україну, і воно, Путін зупиниться, ні, не зупиниться, він піде далі. Але для того, щоб нам захищати свою рідну країну, ми в першу чергу повинні бути сильними. А сильними ми можемо бути тільки тоді, коли у нас будуть гроші в кишені. Коли в нас буде сильна економіка, коли мільйони українців не жебракуватимуть на подачки по комунальних субсидіях, а матимуть таку зарплату і пенсію, яка дасть їм можливість і комуналку платити, і ліки оплачувати, і харчування, і дітей до школи, і так далі, і так далі. Де наш потенціал? Де наша сила? Де ті можливості, які дадуть Україні бути рівною серед рівних у цьому глобальному світі? Земля, інтелект, високі технології. Нещодавно за ініціативою радикальної партії в парламенті прийняли закон про підтримку авіаційної галузі. Одна із тих галузей, яка може давати величезні доходи до бюджету. Минулого тижня я був, сказав уже Херсон-Миколаїв на суднобудівних підприємствах. Колись 400 суден будували, сьогодні ні одного. Суднобудівна галузь може по року давати нам 2-3 мільярди доларів. Сотні тисяч робочих місць. Науковий прогрес, тому що це високотехнологічна галузь. Сільське господарське виробництво. Космос. IT-технології. Наші, хто сидить в Америці в Силиконовій долині. От тут є мій колега Андрій Артеменко, який багато з Америкою співпрацює, він підтвердить. Там переважно сидять українці, наші мозги там сидять. Я питаю, чому вони сидять там, а не тут? Чому вони заробляють там, а не тут? Не збагачують власну країну? Тому що умов немає. Тому що вони нікому тут не треба. Тому що Україну за 25 років перетворили на сировинний придаток, який використовується, експлуатується і визискується заради збагачення невеликої купки людей. Тому радикальна партія проголошує політику економічного націоналізму. Ми, що таке економічний націоналізм? Все, що робиться, повинно робитись в інтересах українців, створення робочих місць і підвищення зарплат.
От що таке економічний націоналізм. Якщо ви підписуєте угоди, то тільки ті угоди, які дають роботу. А не ті, які дерибанять землю, ліс, воду і все інше. В обмін на кредити, які потім треба вертати. Економічний націоналізм – це не перед закордонними дядями, тьотями бігати, звітувати, а перед своїми українцями. Скільки робочих місць зробили, скільки податків сплачено, скільки, наскільки підняли доходи громадян, їхню купівельну спроможність. Сполучені Штати минулого року плюс 3% ВВП зростання. У структурі ВВП Сполучених Штатів 70% від купівельної спроможності населення. Американський автопром минулого року встановив рекорд – 14,5 мільйонів одиниць проданих автомобілей. Чому рекорд? А тому, що в них є гроші купувати автомобілі. А ми встановили антирекорд. Минулого року в Україні було продано менше 40 тисяч автомобілей власного виробництва. Чому? Тому що нема за що купувати. Коли купівельна спроможність громадян, будь-яка країна, розвинута країна, тримається на громадянах і на їхній кишені. Ні олігархи, ні кредити, ніщо інше не може підняти і розвинути країну. А тільки тоді, коли є гроші у людей. Тому наше з вами завдання – дати людям гроші. Дати людям роботу, щоб вони достойно заробляли. Щоб вони не ходили, не побиралися і не приходили до нас, не клянчили нічого. Дай, дай, дай. А в нас перед кожними виборами хто виграє? Той, хто дасть подачку, то Мороз закон про дітей війни проводить, то ще хтось проводить. Понаприймали тих законів на 300 мільярдів, які не виконуються. Да ви замість законів дайте людям роботу і достойну зарплату. Оце наша політика. От що ми маємо реалізувати. Але ми зібрали вас тут для чого? Якщо ви думаєте, що ми ви зібрали тут для того, щоб ви послухали Ляшка, це половина справи. Ми зібрали вас тут для того, щоб ви зрозуміли, що ви маєте пахати. Що один Ляшко і одна наша команда нічого не зробить, якщо ви не будете пахати. Бо багато хто з вас думає, взяв прапор, виграв вибори і займається своєю справою. І забув про партію. Забув про завдання, які стоять. То я хочу сказати, що не буде перемоги, якщо не пахатиме кожен з вас. Кожен на своїй ділянці. Кожен у своєму селі, місті. Вам дали довіру. Люди вам дали довіру. Я вам дав довіру. Так давайте цю програму разом реалізовувати. Не один Ляшко. Сьогодні опитування нам дають там 12, 10, 15%. Хто як? Мене не задовольняє ні 10, ні 12, ні 15. Я хочу, щоб ми з вами взяли 51%. На парламентських виборах, на президентських виборах. А для того, щоб ми з вами взяли 51%, кожен з вас має робити. Не робити. Кожен з вас має пахати. Тому що під лежачий камінь вода не тече. І правильно було сказано моїм колегам Василем Амельченком, політичний сезон такий турбулентний, що вибори можуть бути коли завгодно. Тому ми не можемо розслаблятися. Тому ми не можемо з вами почивати на лаврах, задовольнятися тим, що в нас є. Да, в нас багато чого є, в нас фракція є, в нас парламентська політична сила, багато хто з вас депутати і так далі. З одного боку, це багато, а з іншого боку, це дуже мало. Чому мало? Тому що люди голосували за нас, бо ми їхня остання надія. І якщо ми їх підведемо, якщо кожен з вас не поведе їх за собою, нікому рятувати країну, крім нас. Чули? Я хочу, щоб ви це почули і записали у своєму серці. Нікому, крім нашої команди, рятувати країну. Я вам розказав, хто, що. Я не приходив спеціально на персоналі. Кожен з нас знає оцінку тим, хто сьогодні керує. Ми та команда, яка завтра має прийти до влади. Коли ми з вами прийдемо до влади, що ми робитимемо?
Ми не можемо проводити ту політику, яка була. І якщо ми чогось вимагаємо від інших, треба в першу чергу від себе вимагати. Від себе. Так як я пахаю зранку до вечора, немає ні одного дня. Отак кожен з вас має пахати. Я спеціально не переходжу на персоналі, я нікого не називаю і нікого не критикую, хоча я міг би багато кого назвати. Я звертаюся до вас, і оце є мета сьогоднішнього нашого зібрання. Щоб ви відчували, наскільки ви сильна команда, наскільки ми потужна команда в масштабах країни. Ви навіть самі цього не розумієте. Але оцей ядерну енергію треба спрямувати в мирне русло, в русло розбудови країни. А для того треба дійти до кожної людини, її показати, і розказати, і донести слово радикальної партії, щоб вони розуміли, що немає іншої команди, яка немає іншого лідера, який знає, що треба робити. Немає команди, яка здатна це робити. Наші хлопці на фронті. Наші люди в тилу підтримують фронт, на полях, скрізь наші люди. Ваше завдання – їх об'єднати. Ваше завдання – їх повести за собою. Ваше завдання – їх переконати. І для цього газета, листівка, слово. В Біблії написано, спочатку було слово. Користуйтесь цією зброєю, бо слово – це найпотужніша зброя. Не мовчіть, не сидіть, не чекайте з моря погоди, не ждіть, поки до вас Ляшко раз у півроку чи в рік приїде. Будьте, як уже сказав хтось з моїх колег, ви кожен повинні бути Ляшком на своєму місці. Тому що сьогодні люди бачать ціну нинішній владі, вони шукають альтернативу. Вони шукають, за кого голосувати. І цією альтернативою повинні бути ми з вами. Ми багато чого вже зробили в парламенті. Але цього недостатньо. Я міг би багато наводити, що зроблено. Людям байдуже, що зроблено. Люди, головне, не бачать грошей. Люди не бачать, що від того, що ми щось робимо, у них збільшуються доходи. Оце наше ключове завдання. Але для того, щоб реалізувати цю політику, треба прийти до влади. А для того, щоб прийти до влади, треба пахати. Якщо для тих, хто сьогодні при владі, для них влада – це самоціль, то для нас влада – це інструмент. Для того, щоб підняти і відродити країну. Для того, щоб ми з вами були господарями у своїй рідній країні. І я хочу, шановні панове радикали, щоб ви усвідомлювали свою історичну місію. Що від кожного з вас залежить не лише ваша власна доля, не лише моя доля, а доля країни. Тому вперед, брати, до світлої мети. Зараз ми всі організованою колоною рухаємося, наголошую, організованою колоною, рухаємося до пам'ятника Франка для того, щоб вклонитися нашому політичному батькові, засновникові нашої радикальної партії, для того, щоб Франківщина побачила нашу потужну команду. І там у нас теж буде коротке віче за участю жителів Франківська. Значить, на початку колони народні депутати, керівники обласних організацій, кожен із своєю делегацією. Організовано формуємо і разом всі йдемо. Наголошую, бо я зараз ітиму, хтось там захоче зразу фотографуватися і так далі. Потім всі сфотографуємося. Хто захоче, і поцілуємося. Потім. Після віче. Ходімо. Давайте нашу партійну конференцію, як завжди, гімном України закінчимо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні!